Єгору Друзду 6 років. Сьогодні хлопчик вперше писав лист із побажаннями до Святого Миколая. У подарунок просить конструктора поліцейського швидкого допомоги. У Святого Миколая діти також просять. Я машину. А ти? Машину. Можу машину? А ти що писав? Яйко. Здійснити мрії малечі може кожен. Для цього треба прийти до благодійного фонду, вибрати собі один або кілька листів і купити те, що просять діти. Наразі написали понад 900 листів. Відгукується дуже добре. Багато листів школи беруть на себе. Батьки стараються дітям зробити приємне. Навіть деякі школи вже взяли 60 листів і дзвонять ще, давайте, ще мало хочемо, ще є бажаючі, які хочуть зробити приємне діткам. В цьому році листи з побажаннями писали вихованці 6 інтернатів, якими опікується благодійний фонд. Діти соціального центру Святого Миколая Чудотворця з особливими потребами та багатодітних сімей області, каже Тетяна Власюк. В загальному цього року планується 1000 подарунків, 1000 листів і 1000 подарунків. Є кілька діток, які потрібні ортези для ножок. Це дуже дороговартісні, ми будемо шукати благодійників, які зможуть батькам допомогти з цим. Акцію «Листи до Святого Миколая» благодійний фонд «Карітас» влаштовує в 10-те. Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.